38-річний воїн Микола Бішаров загинув 24 січня біля Іванівки на Харківщині. Разом з побратимом він потрапив під удар ворожого дрону. Сьогодні заполеглим воїном служили панихиду в храмі на честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Без рідної людини залишилася дружина, син та донька, мати і брат. Як сталося? Призвали воєнкомат, пішов захищати державу. Був гарний чоловік, сім'янин, отець, брат. Син для матері був хороший. Ответственный работник. Прилетел дрон, я так понимаю. Где-то они от него убегали, прятались. И поразил его и напарник. Он был с коллегой, они шли на смену менять своих побратимов, которые стояли на позиции. Он был наикращим, один из лучших. Это был человек с большой буквы. Нам буде его не хватать. Мне так точно. Он всегда в наших сердцах останется. Сьогодні тут і колеги з підприємства «АрселорМітал Кривий Ріг». Для них Микола Бішаров був професіоналом, доброю та відкритою людиною. Прийшов хлопчиком в цех, все. Ну, одразу до роботи, роботящий, сильно про сім'ю піклувався. Старався якось грошенят заробити, щоб все було. І добросовісний такий, добрий хлопець. Проработали не один год в одном цехе, потом встретились опять в другом цехе. Как работник он всегда поможет. Работал на разных профессиях, всегда качественно ко всему относился, ответственный. Так же самая война началась, без всяких пошел защищать свою родину. Коллег, друзей, товарищей. Тяжелый день для нас сегодня. Потеряли замечательного человека, в первую очередь, отца, защитника. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.